Повітряні сили знищили 20 безпілотників та 4 крилаті ракети. Цієї ночі окупанти випустили по військовим та інфраструктурним об'єктам міста Дніпро 16 ракет та 20 ударних дронів. 4 крилаті ракети повітряного базування Х-101 Х-555 росіяни випустили зі стратегічних бомбардувальників з району Каспійського моря. Ще 5 крилатих ракет Х-22 із дальних бомбардувальників з Азовського моря та Курської області. З окупованого Криму летіло 2 балістичні ракети «Іскандер-М». Крім того, загарбники атакували 5 зенітними керованими ракетами С-300 з окупованої території Запорізької області. І зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо. Доброго дня. Пане Сергію, вночі в місті пролунала серія потужних вибухів, понад 10 їх було. Які наслідки ворожої атаки? Розкажіть, будь ласка. Сьогодні область дійсно пережила для нас пекельну ніч. Ворог здійснював масову ракетну атаку, але завдяки нашим протиповітряній обороні наші 15 безпілотників було збито і 4 крилатих ракети було збиті. Більш за все пошкоди зазнало аварійний рятувальний загін Державної служби надзвичайних ситуацій, яку фактично 4-поверхову будівлю було знищено. І саме прикро, що було знищений спеціальний автотранспорт. Крім цього, було знищено близько 25 приватних машин та 2 автобуси. Та також зазнало пошкоджень приватні підприємства, де зазнало пошкоджень 3 адміністративні будівлі їх також. Якщо говорити про людей, які постраждали, скільки з них звернулися по медичну допомогу, який стан у потерпілих? В Дніпровському районі до лікарні звернувся один 27-річний чоловік, стан його середній. А що стосується Синельниківського району, то всього 7 людей звернулися за медичною допомогою, 5 з яких надана допомога на місці. Пане Сергію, якщо говорити про влучання і місця влучань, там були займання, зокрема, і в пожежну частину, так прилітало, і були пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура. Наскільки значної шкоди завдали пожежі? Скажу так, що після такого масового ракетного удару, в будь-якому випадку, і були пожежі, але якщо так говорити в цілому, то пожеж було на 100 квадратних метрів. Наші прибиральники вогню його все-таки ліквідували без невеликого втручання. Шкода іншого характеру, руйнівного, у наслідок вибухової хвилі? Зазнало пошкодження фактично 21 приміщення, з яких 12 житлових приміщень. Для цих всіх людей вже органами місцевого самоврядування під нашим контролем організоване місце, куди вони могли би переїхати. Але скажу так, що станом на 15 хвилин тому назад жодної людини не звертали. Всі розійшлись по друзям, по родичам. А ви неодноразово говорили, зверталися до громадян, просили не публікувати фото роботи нашої протиповітряної оборони. Чи дослухаються дніпряни до цих закликів і порад? Дійсно так, фактично після кожного такого дня я звертаюся до мешканців Дніпропетровщини щодо унеможливлення розповсюдження інформації, в першу чергу, по роботі нашого протиповітряної оборони. Дякую за розуміння мешканців, все-таки таких випадків стало трошки менше. Відповідальність яка передбачена за недотримання? Недотримання, в березні місяці минулого року Верховною Радою було прийнято відповідні правки до статті 114 Кримінального кодексу. І зараз є можливість притягувати таких людей до кримінальної відповідальності за несанкційне поширення таких відомостей. Що ж, дякуємо вам, пане Сергію, що долучилися до ефіру і поділилися найсвіжішою інформацією з глядачами марафону. Єдині новини, Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був з нами. Ну а далі...